В Одесі 14-та, в ефірі 7-го каналу, новини. В студії працює Ігор Буренко, я вас вітаю. Активіст Олег Михайлик прийшов до тями, проте знаходиться у стабільно важкому стані. Таку інформацію у неділю надав головний лікар міської клінічної лікарні номер 1. За його словами, у медичному закладі знаходяться правоохоронці, які охороняють потерпілого. Состояние больного стабильное, тяжелое. Производится дальнейшая консервативная терапия. Приезжали коллеги из военного госпиталя, которые оценили объем и уровень оказанной помощи. У них полное понимание, полное согласие с тем алгоритмом оказания помощи, который был оказан в нашем лечебном учреждении. Я нагадаю, напад на Олега Михайлика здійснили у суботу ввечері біля його будинку на Осіпова. Невідомий влучив в нього з вогнепальної зброї, куля застрягла у тулубі. Як повідомили друзі пораненого, чоловік встиг пережити клінічну смерть. А у неділю громадські активісти зібралися під будівлею головного управління Національної поліції та вимагали відставки керівників ГУНП та прокуратури. Ми требуємо відставки Головіна і Жученка. Чому? Тому що на сьогодні ці люди, возглавляючі правоохоронні органи в місті, демонструють неспособність, або нежелання представляти інтереси горожан і захищати інтереси горожан. Захищати простих горожан, громадських активістів. І до інших новин. Величезне дерево впало на житловий будинок. За словами місцевих, це сталося у неділю близько 3-ї ночі. Проте ствол досі знаходиться на будівлі. Внаслідок падіння постраждало майно однієї з мешканок. Гілками завалило її кухню та кімнату. Зараз на місці вже працюють комунальники. В 3 часа ночи вот это случилось. С 4 часов мы вызываем службы, МЧС. МЧС на Зелентрест. В общем, у нас вчера было целый день. Приходили все службы, фотографировали, разворачивались, уходили. Третий раз позвонила в МЧС, приехал представитель сюда, увидел, что у нас там в квартире щели, руку можно всунуть. И вызывал все службы, ничего не получается. За курортний сезон на пляжах Одеси загинули 20 осіб. 6 з них на необладнаних та непризначених для купання місцях узбережжя. Основні причини загибелі – алкогольне сп'яніння та необережність. Загалом за літо вдалося врятувати від загибелі на воді 300 осіб, яких потім передали медикам. В період сезону загинуло на воді 20 осіб. 8 з них – це в зоні відповідальності служби. 5 на орендованих ділянках пляжів, 1 на відомчих і 6 на необладнаних та непризначених для купання ділянках узбережжя. Правоохоронці затримали людей, які спилювали ліс в Одеській області. Про порушників в поліцію повідомила староста села. Затримані виправдовували себе, мовляв, поводять санітарну чистку лісу. Втім, жодних дозволів на це не мали. За їхніми словами, на цю роботу їх найняв знайомий та пообіцяв подобову оплату. Загалом правопорушники встигли добути 5 складометрів деревини. Триває досудове розслідування. Незаконним лісопилам загрожує від 2 до 5 років в'язниці. А в Одесі пройшли всеукраїнські змагання з надання домедичної допомоги «Кубок Парамедик-2018». Для участі в них приїхали 15 команд, які демонстрували свої навички рятувати життя. Усі подробиці далі в сюжеті. Десять сценаріїв, наближених до реальних ситуацій, кілька десятків професійних акторів, стрілянина та кров, народження та ризик загибелі. Все це заради того, щоб врятувати людину в екстремальних умовах. Дуже важливим є фактором, хто оказується першим на місці події. В Україні в цілому, в міських умовах, бригада екстреної медичної допомоги прибуває на місце визову за 10-12 хвилин. К сожалению, иногда бывает и позже. А если у человека остановка дыхания, то помощь нужна немедленно. Эти 12 минут, они мучительно долгие. Помощь нужна в первые минуты, и только тогда эта помощь эффективна.
Цими вихідними в Одесі вдруге пройшли всеукраїнські щорічні змагання з надання домедичної допомоги «Кубок парамедик-2018». Ці мероприятия направлені для того, щоб всі учасники могли навчитися і усовершенствувати свої навики по оказанню доврачебної і домедицинської допомоги. Це мероприятие призвано підняти вопрос актуальності навиків і знань, які спасають життя. До цих змагань ретельно готувалося 15 команд зі всієї України. Були навіть судді-іноземці. В Ізраїлі за 90 секунд завжди буде хтось, хто зможе зупинити кровотечення і почати робити реанімацію. За 2 хвилини там буде людина, який не тільки зупинить кровотечення, буде робити реанімацію, у нього буде дефібрилятор, який він може дати лікування електричний шок. Тому я дуже сподіваюся, що благодаря таким мероприятиям це привлече більше людей к пониманию, насколько это важно. В Израиле есть очень хорошая поговорка, что мы говорим, спасай одну жизнь, ты спасаешь целый мир. Перше місце у всеукраїнських змаганнях з домедичної допомоги «Кубок парамедик-2018» зайняла команда «Дніпро-Такмет», друге – команда «Антикиллер», а третя сходинка медичного п'єдесталу дісталася загону швидкого реагування Червоного Хреста. Анна Полякова, Олена Іонова, Микита Крячко, 7 канал. Серфери підкорили одеські хвилі. Всеукраїнські змагання з класичного серфінгу зібрали більше 40 спортсменів на пляжі Аркадія. Як початківців, так і професіоналів не злякали осінні вітер і холодна вода. Райдери налаштовані показати, на що спроможні. Скучно и захотелось на что-то новое перейти. Вот уже год я катаюсь. Я нормально себя чувствую на доске. Конечно, еще не совсем хорошо, можно так сказать, научился, но прогресс есть ежедневный. Стремление и упорство нужно катать, как бы, потому что у нас условия не самые лучшие. Катаемся в основном это осень и зима, отчаянные катаются. Так что главное не бояться и лезть в воду. Учасники змагаються в різних категоріях, залежно від формату дошки і рівня підготовки. Переможці розділять призовий фонд – 70 тисяч гривень. Серфинг находится на самом пике своего развития в Украине, и мы видим большой скачок и большую популярность к данной дисциплине, которая непосредственно включена в олимпийскую, как это олимпийская дисциплина, она включена в Токио 2020. Мріють допомагати та робити Україну краще. 22 учасники проєкту «Мрійники» з Дніпра, Красногорівки та Одеси провели зустріч, на якій презентували ролики про життя у своїх рідних містах. Его главная идея в том, что дети создают в рамках работы с группами и командами мечту об Украине. То есть они рассказывают о том, какое они видят будущее Украины и себя в этом будущем. Важнее всего для нас это объединиться, поддержать ребят и быть вместе. Хотела все-таки помогать детям, помогать людям, которые в этом нуждаются и действительно нуждаются. Уже в свои 16 лет я стараюсь быть социально активным человеком и делать все ради того, чтобы другим людям было хорошо. Підписати декларацію сімейним лікарем тепер можна в приватній лікарні. Спостерігатися там, згідно закону, можна абсолютно безкоштовно. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. 20-річна студентка Наталя нещодавно підписала договір із сімейним лікарем в приватній лікарні. Слідом за дівчиною сюди прийшли також її родичі. Это одна из многих частных клиник, которая предоставляет услуги врача частного на государственной основе, что позволяет мне неограниченное количество консультаций в частной клинике. И при этом государство мне предоставляет там базовый набор анализов, которыми я могу воспользоваться в комфортных условиях и квалифицированных специалистов. Декларации с семейным лекарем тут же підписали понад 300 людей. В клініці 3 сімейних лікаря. На кожного розраховано 2000 пацієнтів. Согласно договору з СЗУ, ми будемо оказувати ті услуги, які прописує нам Міністерство здравоохранення, для того, щоб ми їх оказували безплатно в рамках закону СЗУ. Всі остальні масу услуг і наш мультидисциплінарний підход, наш стаціонар, ми готові предлагати нашим пацієнтам, але на сьогоднішній день це тільки за віддільну оплату.
Подписать декларацию семейным лекарем просто. Это достаточно просто. Нужно прийти в наш отдел продаж, прихватив с собой паспорта, коды идентификационные и свидетельство о рождении на детей. Если вы хотите заключить договор на ребенка, мы заключаем договора и на взрослых, и на детей. Как и в государственных клиниках, это обозначенный перечень услуг, это консультирование пациента, это ведение больных с хроническими заболеваниями, это ведение детей, взрослых, ведение беременных женщин, выдача необходимых справок, больничных листов. В общем, все, что делает участковый педиатр, терапевт, семейный врач в государственной поликлинике, те же самые услуги получат пациенты и в нашей клинике. Декларация с семейным лекарем подписывается безстроково. Змінити фахівця пацієнт може за власним бажанням в будь-який момент, уклавши договір з іншим лікарем. Ксенія Сітінська, Христина Немченко, Олексій Філіпов, 7 канал. Видовищне та адреналінове шоу пройшло неподалік від Одеси. Більше ніж 700 байкерів, автогонщиків та простих глядачів закрили мотосезон. І, звісно, такий захід не міг пройти без нашої Мішель Арманд. До речі, їй слово. Такого количества мотоциклов Одесса еще не видела. Очень много. Просто нереально посчитать. Я даже не знаю, как посчитать. Но в два раза больше, чем на открытии. Это последний раз, когда мы все собираемся в этом сезоне. Рычання потужних двигунів та адреналін, який просто зашкалює. Саме так проходять всі мотозльоти, а тим більше останні в цьому сезоні. Але є сміливці, для яких офіційне закриття не привід ховати двоколісного у гараж. Вони катають і взимку. А що для цього потрібно? Резина і, мабуть, очень много экстрима, адреналин, потому что смелость – это очень сложно, и здесь как повезет, потому что сцепление с дорогой вообще плохое. Круті каскадерські трюки і справжнісінькі мотогонки. Про все це більш детально ви дізнаєтесь в свіжому випуску програми «Дорожні хроніки» цієї суботи о 19:20. Мішель Арманд, Валентин Мірза, 7 канал. Поки це вся інформація, більше новин дивіться вже в наступному випуску. Побачимось о 16:00.